Олег Ляшко, Радикальна партія. 3 роки війни в Росії проти України показали один очевидний факт. Можемо сподіватися тільки на себе. Раз. Друге. Ніхто нам не допоможе, якщо не допоможемо собі. Третє. Якщо не годуєш свою армію, будеш годувати чужу армію. На превеликий жаль, 25 років не годували ні своєї армії, а навпаки проводили політику, фактично посилення російських інтересів в Україні. 5 грудня у понеділок виповнилось 22 роки від дня підписання Будапештського меморандуму, який ми фактично на автограф Клінтона здали третій ядерний потенціал в світі. Колись на цій трибуні виступав віце-президент Джо Байден. Майже годину виступав, чудово виступав. Не сказав одного, за годину жодного разу не згадав Будапештського меморандуму, під яким підписалась адміністрація Сполучених Штатів. Ми віддали третій ядерний потенціал в світі. До речі, коли кажу, що ми були першою країною, яка віддала ядерний потенціал, це не зовсім відповідає дійсності. Першою країною був ЮАР. Коли південноафриканські зулуси прийшли до влади, в них забрали ядерну зброю. Другою країною була Україна. Вона забрала ядерну зброю, а сьогодні ми ходимо принизливо, просимо, дайте нам санкції, які пов'язують із боротьбою з корупцією. Покажіть мені, де приймали санкції, ув'язані до боротьби з корупцією. Санкції за що? За російську агресію, за анексію Крима, чи за плівки Онищенка, Порошенка і усіх інших? Тому я вважаю, що це те, що сьогодні відбувається, нас фактично, забравши ядерну зброю і не давши нічого замін, залишили напризволяще із зовнішнім ворогом, правильно колега Березюк сказав, одвічним ворогом. У нас немає іншого шляху, я звертаюся до міжнародної дипломатії, або ви виконуєте Будапештський меморандум і тримаєте слово, платите по векселях, або ми вимушені будемо почати роботи по відновленню ядерного потенціалу країни. Збройні сили України, ядерна зброя – це реальна гарантія незалежності, а не пусті папірці, які не варті того паперу, на яких дані ті гарантії. Це перше. Друге. Питання безвізу. Там є представник посол Євросоюзу, вибачте мене за недипломатичність, але чим займається посол Євросоюзу? Він бігає по Верховній Раді, агітує депутатів, щоб проголосували за вивезення необробленого лісу-кругляку. Нам 11-й рік морочать голову, не дають безвіз. Європейці з вересня 2005 року їздять безвіз до України. Нам 11 років його не дають, вигадують будь-які інші приводи, аби тільки не дати безвіз, тому що в них внутрішні проблеми. Ми вважаємо, що Євросоюз, який не тримає слово перед українцями, надають Тринідад і Тобаго, надають якимось там островам безвіз. Покажіть мені хоч одну країну в світі, де громадяни гинули за те, щоб за європейські вибір, за європейський простір, під європейським прапором. Нагадайте мені таку країну. Немає. Жодна країна Євросоюзу не гинула за європейський вибір, а українці гинули. І вас вистачає совісті морочити голову і не надавати українцям безвіз? Якщо до Нового року не буде безвізу для українців, я вважаю, треба запровадити візовий режим для членів країн Євросоюзу. Нехай платять гроші, сюди їздять за візи. А нам що пропонує натомість уряд? Щоб сюди мігрантів в Україну віддавати за безвіз. Нам замість безвізу безліз, безробіття, безгрошів'я і мігрантів. Заберіть його собі, той безвіз за таку ціну. Українцям треба не безвіз, українцям треба робота і достойна зарплата. І от коли в людей будуть гроші, любий за $30 купить собі візу і куди завгодно поїде, хоч на Марс яблуні сажать. А ви нам пропонуєте принизливі умови перетворення України на сировинний придаток. Нам не треба кредити, нам не треба жодні договори ціною втрати роботи для українців. Якщо ви партнери, підтримайте нас, дайте руку допомоги, а не морочите голову, даєте нещасні сльози. Забравши ядерну зброю, 30 секунд. Забравши ядерну зброю, ми віддаємо своє життя. Ми сьогодні на Східному фронті захищаємо не лише Україну. Ми захищаємо вас. І коли ви рахуєте, скільки ви втрачаєте від санкцій, не продавши в Росію вина, сира чи ювелірки, ви рахуйте інше, скільки життів своїх людей ви врятуєте. Що ми отут стоїмо і тримаємо цю навалу, орду з Москви. Тому політика має бути одна – політика захисту інтересів України і українців. Дякую.